Ну, схуяли баня загорілась. Що ви прийшли? На що ви прийшли? Емоцій було і думок куча. Хлопці, вам тут нічого не світить. Це моя земля, це мій Київ. О. Воздушна тривога, це у нас, так? Да? Так, да, це у нас. Так і живемо. В начале фильма я хочу поблагодарить компанию «Оболонь» за то, что с твоей поддержкой помогла этому проекту реализоваться. Многолетний опыт нашего сотрудничества показал, что у хороших людей получается хорошее пиво. Также большое спасибо Евгению Шельмейстеру, который с первого моего звонка безоговорочно меня поддержал. Услышав о проекте, помог и фонд Юлии и Алекса Потаповых из Бостона. Они все хорошие и небезразличные люди, хоть пиво и не варят. А еще я бесконечно благодарен моему соавтору, Саше Староминскому, который от зачатия идеи и до финального монтажа сделал все, чтобы задуманное осуществилось. Кстати, Саша – большой ценитель пива. Этот фильм не заказной, и спонсоры ни разу не вмешивались в его содержание. Он снят по зову сердца, поэтому не совсем объективен, зато абсолютно искренен. Приятного просмотра. Я приехал из Израиля для того, чтобы увидеть своими глазами и рассказать вам, как изменилась жизнь украинцев и Украины, начиная с 24 февраля 2022. Впереди меня ждут встречи с моими друзьями-юмористами. Благодаря им я попытаюсь понять, как живут самые веселые люди страны в самые невеселые ее времена. Ну а пока начну с пожелания. Шалом, Украина! С самого утра в Киеве не умолкают сирены воздушной тревоги. Над городом слышен сильный гул самолетов и вертолетов. Доносятся звуки взрывов, рассказывают очевидцы. Расскажи, пожалуйста, как началось 24 февраля у тебя? У нас была Лига смеху 23-го. Две моих команды, чудовых команды, пройшли в півфінал, приехал додому, прийняв душ, вийшов на балкон, стою, курю и почалось. Я точно розумів, що нікуди я не в'їжджаю. Це моя земля, це мій Київ. Паніка була страшенна. Райончик в мене такий старенький, я на острові. Ну, всі ж зірки живуть на острові, так я живу на Русаниці. Це такий інтелігентський острів. Дуже багато молоді знімає там квартири. От, коли я зранку вийшов у двір, то вже молодіжі не було. Приїхав лисий, я вийшов з такою головою. Важкувато було, ми гульнули. Блять, не такий відходняк. Зранку очікував. Ми відзняли Лігу сміху 23-го. Стьопа Казалін позвонив, каже: «А що, ви чуєте щось?» Я кажу: «Та нічого ми не чуємо, що ми там цей?» Потім, каже, Віка Ткач дзвонить. Я Ксюхі подзвонила Віка Ткач, вона тільки положила трубку, і її таке... Просто червоне небо. Бляха, було так стрьомно. Ну, по-русски це «небо розкололось пополам». Ебануло так, що дім, он, його трухнуло, він начебто відірвався від фундаменту і сів обратно. І ми отак от всі присіли, дивимося з балкону, а там вже зарево якесь, там якісь вибухи, там вспишка, там вспишка. Воно якось отак хаотично, хаотично, і воно лупить, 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 і ти розумієш, що це якийсь, якась паралельна реальність, якийсь сюр, який просто не налазить на голову. Моя реакція була, коли мені зателефонував Юра Карагодін і сказав, що все, почалась війна, вставай, вставай, просто вставай, почалася війна. Я спочатку не повірив, я сказав: «Та ладно». Я отак, я встаю, іду і кажу: «Та ладно», і починаю збиратися. Ну, ми не розуміли, що нам робити. Ну, нам, як би, типу, зібрали там якийсь там тривожний чемоданчик. Ксюха зібрала дітей, типу, ми пішли вниз. Тоді ще бомбосховище там у нас не було так обладнане, то ми пішли в паркінг. Ну, і як виявилося, цей паркінг став для нас домом на 38 діб. Многие жители Киева ночевали в метро, опасаясь бомбежки.
мне кажется, это один из единственных мест, где можно спрятаться сегодня в Киеве. А во всех остальных местах страшно. Вот сейчас мы находимся в убежище, в котором ты провел первые дни полномасштабного вторжения. Той самий паркінг, то саме бомбосховище, де мені прийшлося з перших днів проводити кожну ніч, де було дуже багато людей. Тут почалося моя військова творчість, військовий гумор. Моє койко місце було тут, бо найкраще був сигнал інтернету. Не Wi-Fi, а цього 4G. І ми поставили ці ліжка для тих людей, хто приходили. Тут все було в ліжках. Це був березень, місяць, квітень. Тут було дуже холодно. Ми набирали в півторалітрові, двохлітрові пляшки гарячу воду, клали в ліжка, щоб вони трохи нагріли. Ноги кидали, і якось вдавалося більш-менш спати. Мой перший вопрос к собеседникам був про 24 февраля. Мені було цікаво узнати в деталях, как мои друзья встретили начало полномасштабного вторжения. Признаюсь, что в те жуткие дни, находясь в Израиле, я искренне боялся, что мы с ними больше никогда не встретимся. И сама возможность задать им этот вопрос для меня уже являлась каким-то чудом. Перше, що почали дзвонити дітям. І коли діти не брали трубку, вже життя закінчилося в цей момент, бо фантазія малювала що завгодно. Старший взяв трубку, а вони з молодшим живуть в одному домі. Що таке? Я сказав, війна. Я почну з того, що в мене тато, він воював в АТО. І тому в нього була інформація про те, що Росія нападе на Україну повномасштабним вторгненням. Але звичайній людині у 21 столітті, яка живе у цивілізованому світі, це здається нереальним, як може хтось вторгатися на територію іншої країни, причому з літаками, з бомбами, з усім, і як весь світ буде мовчати. Типу, ви серйозно? О 5:30 мені зателефонувала мама і каже: «Доця, почалася війна». На що я їй відповіла: «Мам, будь ласка, тобі в Вайбері бабушка це прислала». А в нашій тріці: «Дівчатки, буде війна». Настя, що за бред? Ми закупили медикаменти, генератор, буде війна. Настя, яка, якщо війна буде, вона буде не так. Настя, пожалуйста, все. І ми 23-го пішли на Лігу сміху. Настя каже: «Давайте сьогодні гуляти, пити, а раптом завтра війна». Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 7, 8. Я бачу, як летять бойові вертольоти дуже низько над нами. І це дуже голосно, скрізь пробки, люди забирають своїх дітей, отак йдуть з дітьми, з тваринами, наче в якомусь сюрі. Ну, типу, наче я в серіалі «Чорне дзеркало», і я не можу з нього вибратися. Приехал в Украину из Беларуси. По сути, ты белорус, который разделил судьбу украинцев. Какие были вот первые мысли 24-го? Знаешь, я не верю, что это началось, потому что мы еще с Дизель-шоу працювали 23-го вечера. У нас был такой великий концерт, съемка была. Я дуже поздно повернувся додому. И мы розмовляли після концерту, там буде, не буде. Так, была така складна ситуація. Всі розуміли, що щось може статися, але я не вірив. Ну, може, це така психологічна в мене була проблема. Я не міг зрозуміти, ну як так, центр Європи, можна так сказати, яка війна може бути. Це був капець. Коли ти бачиш гвинтокрили, коли ти бачиш ракети, коли ти відчуваєш, як вони взриваються. Ну, я ж кажу, є такі речі, які вже залишаться в пам'яті назавжди.
Дивись, влітку ми відзняли фільм. Це для мене перший повний метр. Я його чекала як свою дитину, просто так от кріпко-кріпко. І 24-го він мав виходити в світ. Юра Ткач з дружиною були на передпоказі, дивилися все. І мені Віка телефонує, дружина Юри, і каже: Ірочка, слухай, ти зараз приїдеш додому? Каже, давай збери там якісь речі, приїдь до нас. Що я така приїжджаю до них додому, відкриваються двері, в них шари, шампоньки, Ірусія, вітаємо з прем'єрою фільму. І ну, це було, мало бути так. Кажу, Вік, я настільки втомлена, говорю, давай, цих без шарів, без шампанського. Вона каже, Іра, які шари? Каже, всі говорять про те, що в нас почнеться війна. Я приїжджаю до них, і я бачу, що немає шариків з шампанським. І ми з Юрою Ткачем так сидимо, ну, з Вікою 3:15. Я говорю, давайте ляжемо. І я лягаю в них в залі, у них 18-й поверх, і ну, мені здалося, що я заснула, і я ніколи не забуду, це тидиш. Я встаю з кровиці, Юра з Вікою стоять, Ліза вже плаче, і ми тікаємо. У нас в гостях сьогодні, друзі, актори 95-го кварталу Сашко Пікалов, Євген Кошовий. Слухайте, ви вірите в нашу перемогу? А я же. Ми віримо тільки в Україну і в нашу перемогу. І всім хлопцям привіт. Сила. Моїм знайомим, хто там, телефонуємо хлопці, туди, там, знаю, до Харкова телефонуємо і в різні там точки, де стоять. А що військові кажуть, якщо ви спілкуєтеся з військовим? Кажуть, що війна. Я сплю і не чую вибухів. Скоріше за все, вони вже відбувались в цей момент. І мені телефонує мій ізраїльський друг, який так само в Києві в цей час мешкав. І я його добре знаю, він надто хвилюється, знаєш, він може впевнити себе в будь-чому. Там все, апокаліпсис, кінець світу. Тому я такий, він каже, все, війна почалася. Такий, окей, почалася війна. І на тлі нашої бесіди я чую, як за вікном починає гупати. Ну, тобто такі серйозні вибухи. Я такий, то все ж таки дійсно почалося. Добре, дякую, поклав слухавку. І такий, ну, власне, зараз буде довгі етери. Да, ми приїхали на 1+1 для того, щоб люди бачили, що ми нікуди не втекли, щоб вони бачили, що ми разом з президентом. І президент не втік, і друзі його не втекли. Президент тут. Всі ми тут. Наші військові тут. Громадяни суспільства тут. Всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Ми залишилися тут, в Україні, хоча про нас дуже багато язиків писали. Ну, ми знаємо, хто це писав, але вони і зараз пишуть. Те, що ми з Сашкою, всі звалили в Європу ще 22-го на літаку президента. Ну, коротше, ти ж знаєш, що це можна ж вигадати все, що завгодно. Ну, ми зараз теж не в Києві, це ж все обоє. Ні, це ж ми на зеленки знімаємо, так. Да. Було загальне нерозуміння того, що буде. Тобто всі казали, кругом казали, зараз ми за 3 дні візьмемо взагалі всю Україну. Емоцій було і думок куча, особливо в перші там тижні, може місяць війни. Поки потроху всі почали розуміти, що у нас армія, яка просто так не дасть. А потім, коли почалося звільнення Київської області, півночі України, то трохи мозок став сприймати це все більш раціонально, більш тверезо, з більшою впевненістю. Коли у тебе був перший контакт, переписка з президентом? Коли бабахнули, я пишу, що почалось, він каже, ну, походу, так. Да. Ну і все, ми потім з того дня на зв'язку постійно, ну, з смс-ками в основному. Такі, знаєш, просто питався дружньої поради, скажімо так. І не намагався там надоїдати йому, і зараз намагаюся не надоїдати. Просто дивлюсь, слідкую з ним. Ну, як і вся країна, як весь світ. А ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Ми зараз знаходимося в місці, яке є центральним в Києві, але, тим не менше, тут є такий артефакт з прошлої твоєї должності в Казахстані. Артефакт називається юрта. Юрта. Вона ж тут з'явилася вже во время повномасштабного вторження. Вона з'явилася тут зимой, коли тут, як гриби, стали рости, то, що називається на українському пункт незламності. —
Это такое место, куда люди могли приходить, согреться, подключить гаджеты, выйти онлайн, были старлинки. Кстати, наше посольство было первым, которое открыло такой пункт незламности. И люди приходили, это было в самом центре, возле метро «Спортивная», там очень много было людей. По приезду Киев мне показался мирным городом с бурлящей жизнью. Но вскоре я начал замечать противотанковые ежи на обочинах, указатели, ведущие к ближайшему бомбоубежищу, и заколоченные для сохранности памятники. Все это – детали войны, которые можно заметить, лишь приехав сюда. Перед вторгненням багато було повідомлень про те, що вступайте до лав тероборони, захищайте свої райони, свою територіальну громаду. А я навіть не знав, що це таке тероборона. Що, це треба якийсь досвід військовий? Справді ні, просто тобі видають автомат, бронік, і ти десь на блокпосту або, може, на якомусь напрямку в лісі. Там, де я, громада так вийшла, всі там в чаті списалися, треба охороняти територію там від диверсантів і так далі. У когось був автомат мисливський, у когось була там помпова рушниця. В мене був ніж, і ми ходили там дня три. Я пішов одразу записався, і там хлопці підігнали перший бронік, потім ми його відвезли в ЗСУ. От, і таким чином десь півтора місяця в теробороні було. І Ігор туди ходив, але Ігор одного разу сходив днем. І це не відмінило автограф-сесії, тому він по ночам, ночами став ходити. Один ведучий «Орла і Реш», зараз не хочу помилятися, десь там в Гостомілі був походу, і його там впізнали русські. І вони його, походу, відпустили. Я щось таке чув, така була історія. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, братям українцям, усміхнеться доля. Люди йшли, записували, ставали, брали до рук зброю і стояли. Хтось потім пішов в регулярні війська, в ЗСУ. Цей перший початок, він був такий народний. І це було дивно. Дивно і класно. Червона калина похилилася. Поїхали ми на злагодження, на полігон, наш полігон. І приїхав з нами Віталій Козловський, це перший раз, який в самообороні був на Оболоні, ти знаєш. Приїхали ми з Віталіком до Нацгвардії, туди ж хлопці в лісу сидять. І тут Віталік красивий, Дольче & Габбана, напомажений. Виходить і валить, каже, якщо що, можна танцювати. І там ги-ги, блядь. Ну там дівчата там з медики трошки потанцювали. А я стою з комбрігом, спілкуюсь з командиром. Підходить, ми його назвали Валерка, і він такий здоровий минометник. Бігав, це коли К-52 на нього залітав, він бігав, фак, і казав, блядь, 2 метри недоліт, 3 метри перельот. Отак, ну, взагалі, бомба. В окулярах такий хлопець підходить, товариш командир, можна звернутися? Каже, що ти хочеш, Валя? Каже, дозвольте танцювати. Каже, Валяра, ти що, йобнувся? Каже, ні, частину не підведу, я бальник. Дуже прикольний пацан був, але загинув, вже немає його. Але цю історію, коли ми буваємо на концертах, я обов'язково розповідаю. Тому що людина вже залишилася отут. Да, і таких дуже багато, коли там починаєш, а де що, а отак от, а вже нема. Я тобі про те, що життя триває, і все одно українці намагаються його адаптувати. І тут війна, і я така, ну, це час робити ремонт. І зараз, більше за всього, я переймаюся тим, що я поставила собі нові вікна. Я така мамі телефоную, мама, подивись з вікна, мої вікна цілі? Да, досі цілі, все, дякую. У мене був такий
такий інформаційний голод. Я читав, я постійно чимось цікавився, що далі, як. Потім я зрозумів, що мені вже це дуже складно все це читати, треба якось відволікатися. Владимир Владимирович, от скажіть мені, як верховний говном командуючий. Я свої вуса трошки взяв, мені дали активоване вугілля. Я отак от намазав, скліпали ми. Я десь за півгодини, може за хвилин 50, я написав текст. 10-15 дублів я можу потратити на те, щоб записати гарний бій. Це все в людях, які прячуться? Так, їх було людей 50 було. Точно. І вони хтось сидів, хтось стояв, хтось дивився, і всі отак от замерли в такій тиші, коли я сів сюди. І з першого дубля це було єдине, перше відео, яке я записав взагалі в своєму житті, скільки відео я вже записав, з першого дубля. Як реагували люди? Вони хіхікали, вони, хтось там сміявся, але хтось постійно, я чув, хтось постійно, тише, тихо, тихо, він же записує, ви заважаєте. Що ти сидиш? Старший брат приказ новий дав, ідіть і бігайте, і пукайте. Только не громко, потому что подумают, что Украина опять на нас напала. С друзьями из прошлого, из КВН, которые по ту сторону, которые в России, был какой-то контакт? Цей хуйней займався в 14-му, 15-му, 16-му році. Колись у нас дуже ж давно було спілкування з Пашкою Волей і з Гариком Харламовим. Наші ігри були, наше покоління КВН. Ну, якось тоді ще я якось доносив, до них тоді не дійшло, і я махнув рукою. Це з 15-го року, я ні з ким не спілкувався зовсім. Я був в чаті одного разу на Росії шоу, і я там написав, як вам спиться? Все нормально у вас? І мені відповіли, Ластик, ну це ж не ми, це ж наш уряд. Кажу, ви там не бідні люди, перекидайте гроші, ми тут будемо купляти бронежилети, каски. Куди перекидати? Я кинув свою карту. Перекинули? На цьому я промовчу. Я ж спробував це зробити. Я записав відеозвернення. Я хочу, щоб ви підтримали нас. Я хочу, щоб ви вийшли на вулиці і сказали, ні війні. Його побачили і в Росії, його побачили і в Білорусі. Мені з перших днів почали казати ті, хто, кого я знав в Російській Федерації, що мені казали, я нічого не розумію, зараз прийшли російські солдати мене визволяти, а я їм казав, хлопці, слухайте, ну це якась маячня. Я там з 2006 року в Україні, я ведучий, який працював на центральних каналах українських, я був ведучим, який працює російською мовою. Що ви прийшли, на що ви прийшли? Але мені казали, що я нічого не розумію, і тому зараз солдати прийдуть і все мені пояснять. Багато повідомлень було, смс, тримайтеся там і так далі, і так далі. Я не буду казати від кого. Коли ми вже були всі разом з лігосмішниками, перший раз прийшла така думка, що, мабуть, треба якесь звернення записати до КВНщиків. Ігор Ласочкін. От Марко Цувалов. Саша Машлятіна. Степанець Юрій. Кирилл Сапанас. Олег Свіщ. Танасі Ткаченко. Вадим Константиновський. Слава Кедр. Володимир Борисов. Влад Черних. Юрій Пасічник. Олександр Степаненко. Баєва Дар'я. Дмитрій Сидоров. Чингіз Мазінов. Я Володимир Черняк. Андрій Чигурин. Мені здалося, що ми не достукаємося. Все, мені здавалося, що все зрозуміло вже. Що вони будуть мовчати, а наше, до речі, звернення так і називалося «Стидно молчати». Молчати стидно, ребята. Надо что-то делать. У всіх є там якісь друзі, однокласники. Типа їх реакція була «Ти живий? Ти в порядку?» Да, а на усі інші питання вони просто боялися відповідати. Ми вірили в те, що можна людям донести те, що це не їхня війна, що вони зомбовані, що вони... Їхні діти гинуть заради амбіцій йобнутого діда. Тому десь через місяць абсолютно ці всі ілюзії вони відійшли в сторону і стало зрозуміло, що треба просто захищати країну і все. Це все брехня. У нас тут немає різниці, якою мовою ти говориш. От ми завжди говорили, виступали російською, типу, і все було окей. Ну, я тобі серйозно кажу, за все моє життя в Україні мені жодного разу не прилетіло догано, що я там, ну, в більшості випадків говорила російською, але декілька разів я чула отаке потрунювання, що а що це ви українською? І тому це здавалося типу нонсенс, парадокс. Ну, у них там ці бабулеті, оці всі прошмарені беруть інтерв'ю, вони кажуть: "Та Запорожжя, це ж наш". Я вибачаюсь, запікайте, ну схуя лібаня загорілась.
Яке твоє Запорожжя десь там в Пітерській області? Русняві мої підписники писати, що я такий сікий, де я був 8 років, заробляв гроші на Росії, а тепер отак, предатель, заробляв гроші в Росії, то я повинен всі їх злочини виправдовувати. Але в Білорусі була інша ситуація, і в Білорусі по-іншому люди реагували. Тобто в мене досі немає в Білорусі жодної людини, яка б підтримувала цю війну. У мене немає жодної людини знайомої, яка б казала, Росія робить все правильно, це так і треба. В Білорусі інша ситуація, дуже складна. На жаль, люди не можуть до сьогоднішній день нічого зробити, тому що там ти піднімаєш голову і ти одразу за ґратами. Але ж відношення білорусів і росіян до того, що відбувається в Україні, воно все ж таки, на мій погляд, дуже різне. Серед моїх українських знайомих юмористів були і ті, хто відмовився участвувати в зйомках фільму. Из-за того, что я его создаю на русском языке. Я мог бы, конечно, использовать английский или иврит, но как на этих языках рассказать о том культурном расколе, произошедшем с началом войны, и масштабы которого понятны лишь носителям русского языка? Це Бородянка. Типова картинка руського міру, який нам намагалися нав'язати. Військовий об'єкт, так би мовити. Це дійсно жах, і тут навіть коментувати нічого. Я правильно розумію, що от Буча була тим рубежом, после которого что-то изменилось, и вот эта надежда на какие-то там переговоры, она отпала. Я бы ее назвал такая точка неповернення. Бо якщо ще можна було уявити собі, що якийсь стіл переговорів, перемовин може існувати до того моменту, коли не трапилася Буча, ще теоретично можливо було, але після Бучі це все вже невідворотне. Буча – це відторгнення будь-яких правил. Це вже те, що вони там наробили, це ніколи не проститься. Це ніколи, багато поколінь, нема про що розмовляти. Тому це такі точки в Україні поки що існують, які не розібрано, не відбудовано. Вони ще довго будуть нагадувати про справжнє обличчя руського миру. А воно от таке. Це була евакуація цивільного населення з Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Машини, на яких виїжджали люди, вони, більша частина була тупо розстріляна російською армією. Люди загинули. І от тут на в'їзді автоцвинтар, кладовище цих самих автівок, які сюди звозили для того, щоб пам'ятали. Після 24 лютого зрозумів, що сторони сєвєрного сусіда немає ніяких дружніх відносин. Вони не були дружніми. І вони були, навіть були просто якимись. Я маю на увазі там тих товаришів, з якими. Воздушная тревога, это у нас, да? Да, это у нас. Так и живем. А с чем повязано, не пишут? Что, следующий этап – это идти в Телеграм. Зараз подивимся, да. И в Телеграме смотреть, что летит. Так, все правильно. Сколько времени летит. Не, ну еще не написали. У нас в Израиле просто от момента сирены есть 1.5 минуты, это в лучшем случае, если ты в Тель-Авиве, далеко от Газа. А так 40 секунд или 30 секунд. Ну, тут же поэтому у меня рефлекс сразу куда-то бежать. Это, если он тренувальный, то будет 40 хвилин. Ты вообще когда-нибудь думал, что уже став комиком, звездой телевидения Украины, ты будешь так хорошо разбираться во время подлета миссии? Я думаю, что это только я разбираюсь. Я думаю, что каждый украинец, даже маленький, он же знает. Если что-то летит, треба идти в укриття. Дай Боже, чтобы он просто, блядь, тренувався. А взагалі просто нехай впаде і все. Тут ось паркінг, у нас багато хто спускається.
А, так у тебя тут целая кровать. Двуспальне ліжко. Це вона мене. Пару раз було, коли дуже були такі сильні. Там балістика летіла, коли штук 30 цих було шахедів, то я сюди на 3-4 години спускався. Нормально, ліг. Десь у мене там біруші є, біруші в ухо і все. Как-то вот инструктируют вас, как себя вести во время тревоги? У нас це всі на практиці освоїли. Телеграм-канали є, в яких пишуть, що летить, через скільки воно прилетить, з якого боку воно летить. Люди вже реагують за своїм досвідом, за своїм страхом. В принципі, ну тут головне це правило двох стін, коридорчик, ванна, все, що є, типу, подалі з вікон, тому що були випадки, але якось. Попаде вже спокійніше, да? Абсолютне відчуття рулетки. Може прилетіти ракета, і те, що я сховаюся в туалеті, мене зовсім не врятує. Може прилетіти дрон, і те, що я закрила вікна шторкою, мене це також не врятує. Хоча мені здається, це така безпека. Я коли починається повітряна тривога, я йду, в мене плотні штори, я закриваю і така. Якщо хтось тобі скаже, що він нічого не боїться, то це вже то до першого прильоту. Я помню, как в начале полномасштабного вторжения в Израиле массово начали возникать волонтерские инициативы в помощь Украине. Так же, как и во всем цивилизованном мире, люди чувствовали, что их долг помочь тем, кто в этом нуждается. Приехав в Украину, я увидел это волонтерство на каждом шагу. Сбор донатов, работа в гуманитарных организациях стали неотъемлемой частью украинской жизни. Давайте поаплодуем один одному. Ви знаєте, сьогодні не було сонця, як казалось, да? Але я бачу стільки сонечок, що нам, в принципі, не потрібно. Я вам скажу одне, що все буде у нас добре, тому що ваші посмішки потрібні вашим батькам, а ваші батьки зроблять все, щоб Україна здобула перемогу, у нас було все добре. Дякую всім, так що відпочивайте, поки малі, щоб все було дуже добре. Танцюємо, співаємо все таке, полетіли, Діма, давай, крутий. Супергеройний чемпіон! Сьогодні ми знаходимося на чудовій локації. Сьогодні відбувається захід мого фонду якраз для дітей. Дітей, яких війна вигнала з рідного міста. Залишила без рідних стін, без рідних футбольних майданчиків, без рідного моря. Навіть когось без рідних. Це ми вам домик поставили. Ми табличку привезли. Ми привезли новеньку. Зараз вам прикрутимо і поїдемо далі. Добре? Добрий день. Зв'язочки. Можна ми от там, де були окопи, там, де була вся історія, просто поїдемо, навіть будемо в доміку чіпати, навіть не будемо. Так. Можна? Це Андріївка, Макарівський район. От з таких зруйнованих будинків починалася наша волонтерська діяльність. Ми на початку розгрібали завали. І саме на цьому місці, от де стоїть модульний будиночок, який там поставила церква, ми розбирали там сараї, господарські споруди. По-моєму, два дні ми розбирали це. Тобто господарка вона пережила саме окупацію. Основні окопи і укриття там далі, зараз все позаростало. Коли ми сюди зайшли перший раз, це все було ще, ну таке, тільки кинуте. З хат виносили ковдри, матраси, подушки, посуд. І оборудували собі такі лігви, або як їх, логови. Заходьте. О, диви. Купай їх. Значить, дивіться, це, я так розумію, якийсь бліндаж. В ньому, типа, штаб такий в них. Ось було все в окопах. Це такі позиції. Бліндаж, він з накатом, а окопчик просто так. Оце всі городи в Андріївці, вони в таких от, в їх позиціях.
От, коли ми заходили на волонтерку, то поруч ще були залишки техніки. І везде було, я звиняюсь, насрано. Тут все було в цих пакетах, консервних банках, ящики від снарядів, від патронів, цинки валялися. Тут, ну, все отак, от, шкереберч все було. От, вони ж за собою не вбирають. Говядина тушена, перший сорт, срок виносить 2 роки, 09.08.20 року. З двохрічною тушенкою вони прийшли воювати. О, пожалуйста. Не для продажи, говядина тушеная, высший сорт. Вот такие все дела. После первого съемочного дня в Киевской области мне захотелось уехать обратно домой. Задумывая фильм про жизнь украинских юмористов во время войны, я, видимо, не рассчитал глубину и остроту темы, в которую погружаюсь. Выражаясь простым языком, меня накрыло. Накрыло, когда я услышал, с какой болью и ненавистью когда-то русскоязычные люди рассказывают про русских, и когда увидел упаковки сухого пайка армии России в украинских селах. Я про все это знал и раньше, но увидеть своими глазами – это другое. У нашої нації такі великі яйця, що ми можемо сміятись ворогу в обличчя. Ми побачили з Жекою, і я кажу: Жека, потрібно щось робити. А що робити? Ну, кажу, ну я не знаю, треба якось реагувати. Може на телек, може якусь програму. Зателефонували ми авторам нашим. Кажу: хлопці, давайте щось робити. Тоді з'явився Байрактар, ім'я нарицательне у Кацапі в Орки було. Доброго вечора. Ми з України. Це Байрактар Ньюс. Маленька програма великої країни. Байрактар з'явився тому, що це військові дали пінка. Тому що він каже, то, що ви їздите, це хорошо, бля, дайте щось подивитися. Ну і все, з'явився Байрактар Ньюс. А потім вже, коли День Незалежності, ми випустили єдиний квартал. І ми трошки молодше, ми на фоні виглядаємо. І дівчатам приємно. Хлопці, актори, Кашевий, Пікалов, Великий, вони ж до цього багато їздили на передок туди, до військових. І вони там відчули, що людям це потрібно, військовим це потрібно. І військові сказали: чуваки, ви робите свою роботу, ви робите її добре, робіть це. І ми зібралися всі авторами, продюсерами, акторами. І дійшли висновку, що вже час. Це єдиний квартал. Жіночий квартал і вечірній квартал. Ми починаємо. Дякую. Це таке було дуже складне рішення, тому що, по-перше, десь півроку навіть думка не приходила, щоб щось таке відновити в телевізійному форматі. Коли пройшло перше літо 22-го року, почалися розмови. І канал почав задавати питання, а чи не хочете ви відновити? Перші відповіді було категорично «ні». Ми самі вважали, що це не на часі. Ну, як це може бути там? Особливо для мене злом стався, коли я вперше побачив випуск 95-го кварталу. Новий концерт, де вони жартували саме тими категоріями, які діють в нашому житті сьогодні. Я бачив цей концерт, він мені показався ізвні. Очень жестким. Помните, россияне, Бог с нами. Ничего общего иметь не хочет, поэтому мы в аду. И Россия здесь навсегда. Накопичилось стільки бажання сказати сьогодні саме те, що ми думаємо. І такого гумору вже не буде. Коли буде перемога і мирне життя, гумор буде інший. Шалом! Вас вітають неонацисти з Одеси. Відповідає тому правилу гумору, гумористичної актуальності, яке існує завжди. Тобто гумор актуальний – це може бути сьогодні. Він завтра буде недоречний. Руку опусти! Не можу нитки запутати! Та, блін! В якості такого пробного заходу може бути такі 4 гри, де ми будемо продовжувати збирати гроші на Лігу допомоги. І водночас це буде можливість командам сказати те, що вони думають. Тому ми зняли всі запобіжники на ненормативну лексику, на тему. Сі показав пу свой ху. Хуй.
Елегантно. Редакторів нема. Етичних ніяких немає. Пусть кажуть, що хочуть. Сьогодні у нас в гостях мальчик, которого съели бендеровцы в 2014 году. Добрый вечер, мальчик, где вы были 8 лет? Я был в животике у бендеровца. Какая слезливая, а главное, правдивая история. Команды почали ходить на редактуру. Мы офигели от того, что так, это должно было статися. И хорошо, что мы это зрозуміли. И добре, що ми це зробили і показали. Тебе ж это, тебе ж Хаймерсом-то того это. А вот як видиш, живой, нах. Встречай-то, мужа-то. Охренеть. Покаталась, блин, на новой ладі. Ще є рашистський образ, але він дуже крутий. Це окупант Ваня. У нас з Настю Оруджевою, у нас такий дует. Їй дуже хочеться, щоб його взагалі грохнули. І вона отримала цю білу ладу каліну за нього. Але він такий живучий, і це єдиний, мені здається, рашистський окупант, якому наші люди, наші глядачі, вони не бажають смерті, бо дуже хочеться побачити продовження цього такого серіалу. Та у нас весь батальйон погиб, йолки-палки-то. Один я в живих остався. Ваня, я всегда говорила, ти вообще не компанейський. Є таке. В творчість виливаємо нашу злість. У нас була Ліга сміху, і у нас от останній музичний номер. Моя класна керівничка з Херсона пішла на співпрацю з росіянами. Херсон відкрила всього дві школи, вона одну з них відкрила шариками, з триколорами, піонерами. Ну це просто якісь сюри. І ми про це заспівали пісню. Здається, якби в темі немає нічого смішного, але це був наш вихлоп наших емоцій, нашого просто, як це таке може бути? Вона ще викладачка історії України. Та тільки наша Света не думала лягатись, вона ж модниця і знає, як перезуватись. Без мату неможливо обійтися, але то ж теж це повинно бути якось, ну, дозовано, що ли, або, ну, доречно, щоб воно було влучно. Але, на жаль, нам закон про медіа зараз не дозволяє говорити ті військові жарти про тих довбоїв, які зайшли на нашу землю. Дякую. Людина, коли вона емоційно подавлена, вона непродуктивна. Коли, знаєш, ти сядеш в позу горя, ти себе закручуєш в таку спіральку, з якої дуже важко виходити. А люди, які виходять з театрального залу після наших вистав, вони «ех». І отак от можна йти до перемоги. І треба так йти, мені здається. Гумор – це зброя. Нехай вони бачать, яке відношення до них. Нехай їм прилітає із такого боку. Як змінились зрителі з початку повномасштабного вторження? Я бачу, що глядачі стали більш вдячніші. Вони щиріші, вони настільки заряжені виходять. І стало більше жінок в залі. Український язик, він коли от став основним? Для мене ні, не одразу. Тобто ми в перші дні майже замислювалися над тим, що мова може змінитися. Ми спілкувалися російською і нічого не відчували. Як ми перейшли на українську мову? Дуже швидко. Лігли ми як-то спати 23 февраля. А прокинулись вже 24 лютого. Це для нас стала не просто російська мова, це мова агресора. Мене звати Олександр, і я русскоговорящий. Заткнись. Після повномасштабного вторгнення деякі речі стали більш зрозумілими для всіх. Ми зрозуміли, що ми мали все ж таки раніше переходити на українську мову. Ми говоримо на мові ворога. Гумор – це перемога над страхом. І ми вже давно не боїмося. Тепер нехай вони бояться. Я можу сказати, що якщо б не було повномасштабного вторгнення, ну, може, якщо б не було початку цієї історії 2014 року, мовне питання так би не, ніколи б не встало в Україні. Бо цього не було. Я скільки разів казав своїм російським друзям, коли тут були, я їх запитував одне єдине питання. Ви коли були тут, ви на собі відчули хоч одного разу, що ви заговорили російською і вам щось стало погано? Оця байка, яка живе, це якийсь дебілізм просто. Деякі номери, там, де
орки, росіяни, вони будуть російською мовою, тому що ми навіть в дисклеймері пишемо, що цей номер робиться мовою ворога, тому що ці люди недостойні того, щоб говорити красивою солов'їною українською мовою. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. Перейшли на українську, тому що всі почали переходити на українську, і ми повинні були бути прикладом, я маю на увазі, з телека. Навіть ті, хто на сході не знав там або не вчив, всі почали вчити українську мову. Це стало модно. Я тобі скажу, коли знову ж таки рік тому, в квітні, в березні, коли ти викликаєш таксі, а ще працювало таксі, щоб в Києві нікого майже не було, а таксі працювало. Всі таксисти, навіть якщо вони там були переселенцями, я не знаю, з Донбасу, з Луганську, вони всі намагалися, нехай і погано, але ж розмовляти українською. Говорити українською питань не було. Інше питання було, як писати українською. Ми мали перейти цей етап, коли ти думаєш російською, формулюєш, а потім це перекладаєш українською. Але це також швидко все пройшло. І зараз я помічаю за собою, що я вже формулюю українською мовою, коли я пишу. Для мене українки, українська мова була не перша. Ну, типу, це ж дивно. А зараз я просто повністю відчуваю себе громадянином своєї країни, і я хочу дотримуватися тих правил, які заведені в моїй країні. Розмовляти українською мовою. В першу чергу писати українською. Вже потім поступово перейшли між собою, почали говорити українською, а на виступах вже зовсім просто було. Це однозначна позиція, що публічні виступи, соціальні мережі, ми всі маємо вести українською мовою і це нормально. До речі, я сподіваюся, що і ми, білоруси, почнемо розмовляти білоруською. У мене знайомі мої хлопці, друзі, можна сказати, стендапери, які зараз в Варшаві. Вони дають там стендап-концерти та все інше. Вони перейшли на білоруську. Тобто вони перші, хто зробив, скажімо так, реальний білоруський стендап. І гучить білоруський стендап дуже-дуже непогано, до речі. Я в родині до сих пір спілкуюся російською мовою. Але вже йде процес переходу на українську. Він відбудеться. Не завтра, не післязавтра, але відбудеться. Україна обов'язково переможе. В цьому немає сумніву. Слава Україні! Героям слава! Ти бачиш якісь от паралелі між ізраїльським обществом і от українським зараз? Певні штуки, до яких ми звикли з тобою в Ізраїлі, вони зараз так само спостерігаються і тут, в Україні. Готовність людей почути сирену або знання, як діяти в тій чи іншій ситуації під час обстрілу, наприклад. Те, що добре знайомо ізраїльтянам вже давним-давно, і те, що наразі мусили вивчити і українці. Я пам'ятаю, що в початку війни ще Зеленський сказав, що Україна стане великим Ізраїлем, що Україна стане європейською країною, живущий, к сожалению, в условиях постоянных военных угроз, тем не менее, способный развиваться, способный жить и оставаться свободной демократической страной, как Израиль. Будущее наших отношений в том, чтобы наш опыт, наши технологии и наше ноу-хау приходило сюда как во время войны, так и после войны. Потому что история с восстановлением Украины после войны – это история на много лет. Современные украинцы мне напомнили израильтян. Вооруженные люди на улицах сливаются с толпой неспешных прохожих. Работающие театры и концертные залы готовы в любой момент прервать свои показы из-за воздушной тревоги. Повсюду чувствуется бесконечное уважение к бойцам, защищающих родину, и осознание того, что свобода страны зависит от каждого ее жителя. И надеяться можно только на себя. Ну и, конечно, непобедимое чувство юмора, которое спасает в самые трудные минуты. В этом-то мы особенно похожи. Як ти бачиш день кінця війни і будущее України? Ти маєш на увазі день нашої перемоги. Сяду на машину, поїду, зустрінусь зі своїми друзями, які залишились в країні, які повернуться в країну. Я зустрічатись, насолоджуватись бесідою з близькими людьми, з якими нас розділила ця війна. Я хочу, щоб українці свідомо підходили до вибору різного типу влади, від найвищої до маленької територіальної громади. Знаєш, я все ж таки білорус, народився в Білорусі. Я впевнений, що перемога України допоможе і Білорусі стати європейською країною, допоможе Білорусі стати вільною країною. Коли буде наша перемога, вона буде, тому що за нами правда.
щоб ми не розгубили дружність, волонтерство, допомогу один одному, тому що ми всі українці, ми всі брати. Діти всі – це наші діти, батьки – це всі наші батьки. Знаючи наших військових, в них настільки крепка мотивація, вони відстоюють честь, гідність і кордони своєї країни. Майбутнє України я бачу як європейська, розвинута країна, яку вже, ну, як ми бачили, чекають в НАТО. Майбутнє України довгі-довгі десятиріччя, а то і сторіччя буде без Росії. І це буде продвинута європейська країна, в якої будуть на перших позиціях молоді люди, а не старі пірдуни. Українці навчилися одним одному допомагати і навчилися читати людей. Думаю, що везде будуть стояти столи. Всі будуть один одного запрошувати, обійматися. Можна свалити, а можна остатися. Що зроблю я, легко догадатися. Я не уеду, і в Києві буде весна. Я піднімусь, мені реально вже не до сна. Я не хочу, щоб ти, і не хочу, щоб я в Парижі, Берліні і Прагі іскали себе. Київ, каштани, фонтани, тюльпани, пари цілуються з дітками мами. Улыбаюсь, замечаю за собою сам, як це не странно в душе. Чуть стало светлее сердце, немного добрее, как нам давно не хватало с тобою тепла. Я улыбнусь, и снова наступит весна. Я поднимусь, мне реально уже не до сна. Я не хочу, чтобы ты, и не хочу, чтобы я годами, веками искали сами себя. Мы так хотим, чтоб в стране была только весна.